Вітаю. Тема дня в ефірі. Я Федір Бондар. Сьогодні гість нашої студії Валентин Бойко, директор Миколаївського центру розвитку місцевого самоврядування. Вітаю. Сьогодні поговоримо про місцеве самоврядування, про децентралізацію в контексті того, як про це говорив сьогодні прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Тема децентралізації була однією з основних під час його зустрічі з представниками регіональних засобів масової інформації. Володимир Гройсман, як ініціатор децентралізації, висловився проти укрупнення областей. Було одне з таких запитань. Тобто, коли замість кількох областей начебто планується створювати одну, поки що він запевнив, таких планів немає. А процес взагалі вважає надзвичайно важливим. При цьому прем'єр-міністр захищає саме добровільний принцип об'єднання територіальних громад. І маємо пряму мову глави уряду. Я вважаю, що об'єднання територіальних громад важливий елемент створення самодостатніх громад, які можуть розвиватися. От я був на Сумщині, міський голова Тростянця Вова виступав, каже, на нараді, каже, мій бюджет збільшився з 8 разів. В 8 разів. Був щось там 28 мільйонів, а став там 160 з чимось. Чи 180. Уявляєте різницю? Це від укрупнення, від зміцнення. І в них ситуація буде просто зараз добре йти вперед. Тому є такі ідеї, що треба поставити крапку в укрупненні, в об'єднанні, і тоді громади стануть самодостатні. В принципі, це правильний підхід, але треба роз'яснювати людям, тому що зараз діє закон про добровільне об'єднання територіальних громад. І от я був тим, хто його вносив в уряд, напрацьовували його експерти українські, я його вносив в уряд, але він мав назву про об'єднання територіальних громад. Я в 2014 році, розуміючи, що я тоді був віце-прем'єром по регіональній політиці, я розумів, що тільки війде об'єднання громад, зразу популісти і всі інші почнуть кричати караул, колективізація або там ще щось і так далі. Я сказав тоді, колеги, давайте додамо одне слово в закон. Добровільне. Тоді експерти мені сказали, не треба цього робити, Володимирович, це неправильно. Я кажу, дивіться, по суті ви праві, по формі я. Маємо забезпечити добровільність. А ніхто не буде об'єднуватися. Я кажу, подивимося. Сьогодні вже більше 700 громад об'єднані. Дещо будуть відбуватись вибори, але вже заявили про це. Тобто процес відповідний пішов. Чи треба його завершити? Для того, щоб громади стали сильнішими, треба. Але це має бути абсолютно таким еволюційним шляхом, а не революційним. Ви дивитесь тема дня. Отже, по-перше, питання укрупнення, я так зрозумів, воно дійсно не на часі. А взагалі, чи може бути, ваша думка, чи може бути логічним, продуктивним, ефективним об'єднання кількох областей в одну? Справа в тому, що на початках оцих децентралізаційної реформи, ще в травні 2015 року, ми винесли це питання залапки. Там питання в тому, що самі розміри областей в Україні, вони відповідають тим європейським стандартам, які відповідають європейським стандартам, як вимоги до регіонального розвитку. Тобто більш-менш взаємоподібні. Землі, воєводство і тому подібне. Тобто це питання не стояло, зміну меж областей. За ці 2,5-3 роки децентралізаційної реформи, такі в активній фазі, це питання не стояло. Зараз питання, залишається питання на базовому рівні об'єднання територіальних громад. Далі буде стояти питання об'єднання на субрегіональному рівні, тобто районів. Да. Питання об'єднання областей взагалі не стояло поки що. А чи можна вважати, що причиною взагалі таких розмов і таких, можливо, попередніх планів є те, що свого часу ці області Радянського Союзу, вони окреслювалися десь не дуже логічно, десь навпаки з якихось промислових, можливо, міркувань промислового виробництва, ще якогось, і цього вже нема. Тобто змінилася економічна географія. Якщо брати умови ринкової економіки,
в якій ми зараз знаходимося, то якщо говорити про області, то в цілому, я просто повторюю, вони не тільки взаємоподібні, а взаємоконкурентні. Тобто необхідності щось змінювати і перекроювати ці кордони області, я просто відверто кажучи, не бачу. Ну і це питання ніколи не стояло так радикально, щоб ми про це говорили там в голос. Ну, є певні побоювання, що це буде. Ну, я не бачу доцільності абсолютно в цьому. Розуміло. Ну і щодо добровільності, це така трошки суперечлива теза, тому що відомо, що у певний момент решта тих, хто не приєднався, не об'єдналися, вони теж мають створювати якісь об'єднані територіальні громади. Прем'єр-міністр говорить, що він прихильник добровільного принципу, і начебто в планах поки що такого немає. Ну, дійсно, закон про добровільне об'єднання територіальних громад, і ключовим є сама, от, визначальним є принцип, і залишається принцип добровільності об'єднаних територіальних громад. Справа в тому, що от з режиму, скажімо так, або форми добровільного, ну, суті добровільного об'єднання територіальних громад, ну, вивільнення, краще відбувається вивільнення людської енергії. Більш ефективно відбувається адміністрування цих об'єднаних територіальних громад. Тобто є надія на те, що більше людей буде впливати на прийняття рішень, тобто в цих об'єднаних територіальних громадах. І тому от режим добровільності об'єднаних територіальних громад певний період часу проходили, по суті, всі країни, які проводили цю реформу, адміністративну територіальну реформу, реформу місцевого самоврядування. Тому я вважаю, що режим от добровільності він був і залишається, але хочу нагадати, що компетенція держави – це адміністративно-територіальний устрій, територіальна організація влади і розвиток місцевого самоврядування. Я не знаю, наскільки далі довільним буде от цей період часу добровільного об'єднання територіальних громад, але якщо говорити про динаміку цього добровільного об'єднання територіальних громад, ну, вона уповільнюється. Тобто це реформа лідерів. От лідери пішли на об'єднання, а далі ми можемо споглядати таку ситуацію, коли на протязі там 2-3 років об'єднається одна чи дві громади. Ну, от, наприклад, з 2020 року, да. Ну, це не дуже правильно. Тобто, можна сказати, що да, першими об'єднувалися ті, хто реально бачив і отримав від цього максимальний зиск. Ті, у кого були або промислові об'єкти, або портові. Ні, це реформа лідерів. Це реформа тих людей, які побачили себе лідерами в тих громад і спроможні щось зробити для цих територій, для цих громад. Відверто скажу. Я не можу сказати абсолютно, що об'єднались спочатку всі найбільш потужні. Ні, ні. Це реформа психологічна. Будь-яка реформа приречена на поразку, якщо вона не психологічна. Тут питання психології. Психологія переходу від от такого позиції споживача на психологію господаря. Ось і все. Ну, щоб закінчити тему добровільного чи іншого варіанту об'єднання, багато в чому брали приклад польський безпосередньо, так, для нашої системи. Наскільки я пам'ятаю, в Польщі це було не добровільно. Ну, в Польщі зовсім інша ситуація була. Там у 1973 році відбулася адміністративно-територіальна реформа. І, відверто кажучи, там по відношенню, от, якщо порівнювати складнощі нашої української проведення реформи децентралізації польської, у нас більш складна реформа. У нас в одній реформі, по суті, три реформи. Це реформа адміністративно-територіального устрою, реформа місцевого самоврядування і адміністративна реформа. 90% свої, укрупнення своїх громад Польща пройшла ще за тих, от, умовно кажучи, радянських часів. І тому вони... Соціалістичних. От, да, соціалістичних часів, да. Ну, да, по відношенню до Польщі соціалістичних часів, да. І тому от ці питання реформи місцевого самоврядування, упорядкування повітів і воєводств, от вони стосувалися і в деякій мері, в деякій ступені, от, і самих гмін, да. Але у такої масштабності, як Україна переживає, да, йдучи на цю реформу, Польща не переживала. У нас більш складна реформа. Відверто кажучи, Україну краще в плані от, алгоритму цієї реформи, да, яка зараз, краще все ж таки порівнювати Данію чи Швецію, ніж Польщею. Полякам простіше було. Ось і все.
У них адміністративна реформа, реформа місцевого самоврядування, передача повноважень на цей базовий рівень. Але базовий рівень сформувався ще з тих часів. А в Данії та Швеції були подібні складнощі? У них питання не в складнощах, питання в ситуації. Угу. У них фрагментарний такий же приблизно рівень був, як і у нас от, після радянської влади, скажімо так, з радянських часів. Да. І треба було укрупнювати громади. Але таку динаміку, як показала Україна, жодна країна, от, які вважають себе правовими, соціальними, демократичними, не показувала. Наразі, якщо говорити про статистику, у нас 70-10 об'єднаних територіальних громад. 710 об'єднаних територіальних громад. З них 665 громад пройшли вибори. Більше 6 мільйонів от це населення об'єднаних територіальних громад мешканців, от проживають 6 мільйонів меш. Це майже 20-25% території України. Якщо говорити про масштабність цієї реформи Миколаївської області, то я можу вам доповісти, що у нас 36% території Миколаївської області з об'єднаними територіальними громадами. Угу. Ну, це дійсно вражає, це просто говорить про те, що люди повірили в цю реформу, нормально і просто сприйняли цю реформу. Якщо говорити без міст обласного значення про сільське і населення і селищах, да, то у нас майже половина мешканців проживає вже в об'єднаних територіальних громад. Відносно до чисельності всієї області 20% проживають в об'єднаних територіальних громад. Люди розібралися реформою, підтримали цю реформу. Про це говорить, зокрема, ці цифри, які я навів щойно. Загалом 29 ОТГ у нас. Загалом, да, в Миколаївській області 29 громад об'єднані. З них 28 громад пройшли перші вибори, сформували свої представницькі органи, ну і виконавчі органи. Да. Найбільш урожайним, так би мовити, став 2016 рік. 18 громад створено. Чому саме так? Це другий рік після початку і так вистрілило. В 17-му вже двічі менше. Тут питання в тому, що в 15-му році об'єдналася наша єдина Куцурувська об'єднана територіальна громада. А в 16-му році ми просто визрівали. По суті, дуже велика робота проводилась з боку обласної державної адміністрації. Ми, як офіс реформ, завжди були поруч і проводили роботу щодо тиражування цих ідей, пов'язаних з реформою децентралізації. І я можу сказати, що от люди просто всередині, наприкінці 2016 року, просто психологічно вже були готові до того, щоб перейти от в нову площину. Абсолютно працювати в нових вимірах, при нових повноваженнях, нових ресурсах і, відповідно, нової вкратності, більшої відповідальності. 17-й чому вдвічі менше? Тут питання в тому, що... Там було 18 в 16-му, а в 17-му вже 9. Ну, я вам відверто скажу, обдурити соціологію не можна. Якщо говорити багато ще сумнівів, так? Якщо говорити про активну складову суспільства, ну, ми знаємо, вона складає 3%. 10, ну, навіть 3% революції, да, започатковуєте, проводять революцію. 10% підтримують реформ, да. Ну, а відверто кажучи, от в цих межах можна сказати, що найбільш активні саме об'єднали в 16-17 році. Я б не скидав на те, що 17 рік менше. Ну, просто будемо так говорити, ті 10 громад, які об'єдналися в 17 році, це показник. Причому непоганий показник, і, відверто кажучи, якщо ви бачили рейтинг, і можливо про це будете говорити, ми в такому, у нас базова позиція, там 10-та, якщо я не помиляюся. Ну, начебто за останніми звітами урядовими 10-та, були 8-ми, зараз 10-ті, ну, будемо сподіватися, що гірше не стане, але це такий рейтинг. Наприкінці 17-го року ми дійсно були 8-ми, да. Ну, ось так от, 8-ми. Так само по цьому рейтингу, якщо дивитися, один з важливих показників – це кількість ОТГ з населенням менше 5 тисяч. Чому приділяється така увага саме цій категорії? Ну, якщо говорити… Тобто цього недостатньо, якщо вважається так? Тут щільність населення треба все ж таки враховувати. Якщо говорити про досвід, який у нас є, в тому числі в Миколаївській області, то от після 5 тисяч населення, да, краще вирішуються кадрові питання.
От що таке спроможна громада? Це не тільки здатність, наприклад, виконувати делеговані повноваження як власні, маючи якісь от ресурси інфраструктурні, фінансові, а це ще наявність кадрів. Наявність кадрів – це дуже важливо. Дуже важливо. Це і проєктний менеджмент, і пожежна охорона, це і економісти, і фінансісти, це і лікарі, і це і освітяни. Тобто, якщо говорити про об'єднану територіальну громаду, то це не укрупнена сільська рада, це, скоріш за все, міні-район. І тому штат об'єднаної територіальної громади або структура об'єднаної територіальної громади, це по суті вона має бути зеркальна, така ж сама, як в районі державної адміністрації, якщо брати такі чистоті. Да. Ну, звісно, районна державна адміністрація там більш великий штат, ніж об'єднані територіальні громади. В об'єднані територіальні громади більш оптимізований цей штат, але по суті всі ті повноваження, які має район, все це передаються об'єднані територіальні громаді. Ну, напевно, можна зрозуміти так, що цей показник важливий в тому відношенні, що цим громадам є куди зростати і бажано долучати до себе ще якісь, дійсно, так, ради. Справа в тому, що є об'єднання за перспективним планом. Перспективний план – це бачення державою от моделі от об'єднаних територіальних громад. Держава, як архітектор, викреслює кордони об'єднаних територіальних громад і викреслює це неодноосібно. Це ціла комісія є, кращі фахівці району, все ж фахівці, пробачте, області, даруйте області, да, вони збираються і викреслюють тут майбутні кордони, вивчають абсолютно потенціал громад у всіх вимірах, і житлово-комунальна, і освіта, і медицина, і можливості інфраструктури, да, і викреслюють от в перспективному плану бачення держави, якою має бути кордони об'єднаної територіальної громади. Ну, іноді дуже складно от об'єднатися от в режимі такого добровільного, який її залишається от саме в таких кордонах. І громада об'єднується в режимі так званого вільного об'єднання. Це теж добре. В будь-якому разі громада, якщо і буде доукрупнятися, скажімо так, приєднуватись буде, і такий режим передбачений законом про добровільне об'єднання територіальних громад, режим приєднання до вже створеної об'єднаної територіальної громади, він буде сприяти зростанню цієї громади і скорішому набуття от справжньої спроможності. Але государство для того, щоб ці громади, які об'єднались навіть в режимі вільного об'єднання, надала їм можливість працювати от з повноваженнями як райони, як міста обласного значення, є таке розуміння, як досвід. Вони отримують досвід. Наприклад, можливо, у 2020 році все ж таки вибори пройдуть на новій адміністративно-територіальній основі. Ну, це буде, ну, таким все ж таки потрясінням для тих білих плям, умовно кажучи, отих, які не охоплені об'єднанням. Да. А тут вже люди просто в цьому режимі об'єднаної територіальної громади з новим адмініструванням, з новими повноваженнями, з новими ресурсами, абсолютно новими можливостями, да. Вони підійдуть до цих нових виборів просто більш досвідченими. І це буде правильно. Ви згадали про перспективні плани, розроблені урядом. От Миколаївській області вони стосуються 40 громад, наскільки я вірно розумію. Тобто 40 громад може бути створено згідно з перспективним планом, так? Ну, тут питання в тому, що тут перспективний план за отакою хрестоматичною, класичною, от, таким хрестоматичним, класичним застосуванням положень методики формування спроможних територіальних громад ми прийняли в червні 2015 року. Тоді, по суті, з 313 сільських, селищних бюджетів міста районного значення ми створили 32, ну, на той момент квазі-об'єднаної територіальної громади. Але я думаю, що ми підійдемо от до цієї цифри 32-40. Але це не буде 58 чи 70, да. Втрачає сенс об'єднання. Знову, подрібленість, вона не сприяє спроможності. Громада визначені от 15-16 року, того досвіду, який є в тому числі європейських країнах, це 10-15 тисяч населення, все ж таки, да. Не 300, не 400, там, допустим, навіть не 50, не 70, а в середньому 15-20 тисяч населення. Ну, але стартувати можна з 5 тисяч. Вирішується, про те говорив, перш за все, і кадрові проблеми. Ну, а що стосується території, то зазвичай громада – це 270-350 квадратних кілометрів.
земля – основний ресурс місцевого самоврядування, і земельний податок – це один із важливих таких наповнення бюджету і сприяння саме спроможності, до якої ми прагнемо. Землі теж торкнемося. Одне уточнення по перспективним планам – це все ще так само важливе, як було на початку для громади створюватися саме згідно з планом перспективного розвитку? Там гроші додаткові планувалися? Сьогодні це актуально? Відповідно до перспективного плану, в принципі, об'єднані територіальні громади, вони отримують підтримку держави. І якщо в 2016 році наша перша об'єднана територіальна громада отримала 5 мільйонів гривень на розвиток інфраструктури своєї, це дороги, вікна в ФАБах, амбулаторіях, дахи, комунікація, водовідведення, водопостачання, от вся інфраструктура, 5 мільйонів, то в 2017 році ми отримали вже 92 мільйони гривень. От на ті 19 громад, які об'єднались наприкінці 2016 року, все ж таки ми використали там за 90% цю субвенцію державну. Це суттєва підтримка держави, от саме тих громад, які пішли першими на об'єднання, але мають певні переваги, це, мабуть, правильно. Першим, найбільш сміливим, дали от такі от переваги. Будь-яка держава, яка проводила реформу, вона мотивує і сприяє от таким чином, от з цим об'єднанням, цього руху в напрямку, в імплементації цієї реформи. Про землю ви щойно згадали, і говорив про це сьогодні і прем'єр-міністр, як про важливий чинник і фактор, важливий для територіальних громад, як важливий ресурс. Як саме цей процес відбувається, чи буде відбуватися, зокрема, на Миколаївщині? Поки що тільки постанова є з цього приводу? Є розпорядження Кабінету міністрів України щодо передачі земель державної власності за межами населеного пункту. І це дуже правильно, оскільки це було питання таке краєугольне. І прем'єр-міністр, і президент, коли зустрічі з громадами відбувалися, я особисто чув ці запитання від голів об'єднаних територіальних громад, коли ж все ж таки питання володіння, розпорядження, користування землями за межами населеного пункту будуть належати все ж таки об'єднаним територіальним громадам, нарешті це відбулося. Це дуже правильно. Тому що юрисдикція от саме представницького органу, голови в цілому об'єднаної територіальної громади має розповсюджуватись і за межами населеного пункту. На жаль, та недосконала система місцевого самоврядування, де у нас були володарі магдебурзького права тільки міста обласного значення, на території Миколаївщини, це Миколаїв, Очаків, Вознесенськ, Первомайський, Южноукраїнськ, і тільки там діяла оця преференція, пов'язана з володінням, розпорядженням і користуванням землями на території громади. Нарешті території Миколаївської області повноваження, по суті, закінчувалися межами населеного пункту, села, селища, міста районного значення. За межами населеного пункту вирували повноваження інших державних органів, місцевої адміністрації, районних державних адміністрацій, Держгеокадастру, Держкомзему, колишнього Держкомзему, наразі Держгеокадастру. Тому передати оці повноваження – це збільшити вплив і збільшити можливість наповнення бюджету, дати можливість розвивати цю територію, планувати ці території, впливати на цю територію. Це правильно і важливо. Можливість розпоряджатися, мабуть, буде певні обмеження мати, тобто продати вони її навряд чи. Певні обмеження, так. Поки що, так. Тобто користування, надання в оренду і тому подібне. Так, користування, управління, так. Трапляються і проблеми у новостворених об'єднаних територіальних громад. Наприклад, ось була інформація на початку року з судовим рішенням, можливо, ви точніше сформулюєте, це стосується Арбузинської об'єднаної територіальної громади, котра була створена минулого року, влітку, наскільки я пам'ятаю, і були знайдені, скажімо так, процедурні порушення під час створення. Можете прокоментувати? Там 4 січня, якщо я не помиляюсь, районний суд Арбузинський прийняв рішення щодо неправомірності дій під час створення об'єднаної територіальної громади Арбузинської, але в частині прийняття рішення щодо
проекту рішення про добровільне об'єднання територіальних громад. Власне, про створення? Да, ні. Там тут питання, тут етапність є. Тобто, це ініціатива була створена. Тут не підлягає сумніву остаточне рішення, яке є визначальним, а чомусь от так націлена, заточена була от саме на проект рішення. Відверто кажучи, я не зовсім розумію цього, але ну, так, таке але, рішення. Я пам'ятаю, тим самим судовим рішенням було відмінено результати виборів, які відбулися в грудні. Ні, так, не зовсім так. Ні? Тут питання в тому, що зараз апеляційне провадження в Одеському апеляційному суді окружному є з цього приводу за скаргою, апеляційною скаргою представницького органу Рабозинської селищної громади. Ну, далі подивимось ми. Я детально знаю цю справу. Єдине можу сказати, що на чому ґрунтувалось це рішення, яке прийняв Рабозинський районний суд, це ненаданих доказів. Але що стосується от самої громади, вони говорять, що той період якраз вибори були, і відверто кажучи, ну, не приділили уваги цьому питанню. Да, зараз всі докази є, і в апеляційній інстанції вони будуть відстоювати саме процедурну правоту от, прийняття створення цієї громади. Але там питання, це стосується однієї громади. Там Новокрасенська ще громада є. І там все нормально. Там все нормально. Тобто, навіть якщо процедурно... Там були подібні порушення? Ні, там немає порушень. Угу. Да, в будь-якому разі є Ні, в чому подібність? Ні, там навпаки все нормально. Там питання в тому, чи об'єднання громад на паритетних засадах. Тобто дві громади об'єднались. І якщо навіть будуть порушення в одній громаді, да, то треба дивитись на остаточне рішення. Відповідно до закону, у нас громада є об'єднана після того, як набуває законної сили рішення одної і іншої громади. Поки що і в одній громаді, і суміжній громаді, Новокрасненській громаді рішення є законами, і жоден суд їх не скасовував. Тобто говорити про те, що щось скасоване, ну, просто підстав для цього абсолютно немає. Це єдиний такий прецедент, коли є судові рішення щодо створення чи процедури створення ОТГ? Відверто кажучи, врешті все гаразд? В Миколаївській області, так, да, це поки що єдине рішення. Номінально ті люди, які оскаржують от процедурне питання, ну, вони використовують своє право на це. Ну, а я можу тільки констатувати, що зі збільшенням кількості об'єднаних територіальних громад, з приближенням до президентських виборів, з приближенням, в принципі, до парламентських виборів, політика починає втручатись. Політика починає втручатись. Я говорю це з сумом, я говорю, що на жаль. Ну, можна констатувати, що у нас політика втручається і в міжвиборчий період, нікуди не дінешся. У нас залишається трошки менше 2 хвилин. Найближчі плани. Хто має, ну, яка нова громада, якщо вже є, можна сказати, буде створена, або щось от буквально на найближчі місяці? Через день я буваю в області, в тих громадах, які хочете, прагну до об'єднання. Вчора повернувся з Новоодеського району. І можу сказати, що там, я сподіваюся, дуже найближчий час виникнуть громади. І це активні процеси проходять по Бужі, да, активні процеси проходять в тому числі в Сухому Іланці, навколо Сухого Іланця, навколо Бузького. І Бузький, і Сухий Іланець вийшли ініціаторами об'єднання громад. Да. Бузьке вийшло ініціатором об'єднання 4 громад, Сухий Іланець, 3 громад, Сухий Іланець, Новошмідника і Воронцівка. Да. Люди обговорюють це питання, жваво дуже обговорюють це питання. Такі ж самі процеси проходять в Березнегуватському районі, де 1/3 депутатського корпусу вийшла з ініціації. Тобто не голова, а саме депутатський корпус вийшов з ініціації щодо об'єднання територіальних громад. Вони хочуть запропонувати зробити один район, одна громада. Ті ж самі процеси дуже жваво проходять в Новобукському районі. І, відверто кажучи, там та ж сама ідея – зробити один район, одна громада. Вільна Запорізька громада
Новобузькими районами, ще задекларувала своє право на те, що вони мають право все ж таки об'єднатися в свою громаду. Активно проходять процеси об'єднання територіальних громад в Снігурівському районі, до тієї ж Широколанівської громади, скоріш за все, самого найближчого часу приєднається Снігурівська міська об'єднана територіальна громада, Грохівська громада сільська теж приєднається. Тобто, я вважаю, наприкінці або до жовтня, от коли відбудуться вибори в об'єднанні територіальної громади, у нас квітень-жовтень, да, два рази, в принципі, на рік, да, ми підійдемо, от, якщо зараз 36% території Миколаївської області, десь до 45-5% буде охоплена об'єднаною територіальною громадою Миколаївської області. Дякую дуже, Валентине, за цю розмову. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось в ефірі.